9-річний житель Херсонщини Богдан Горобець пише лист до Святого Миколая. Каже, впродовж року був чемним та слухняним, тому очікує на подарунки. Цукерки, шоколад і книгу про тварин. З Херсонської області до Хмельницького Тетяна Орловська разом із сином переїхала у кінці серпня. На той момент була єдина дорога через Василівку Запорізької області. В принципі, зараз там виїжджає буквально 10 машин за день. Коли ми їхали, то була черга 1500 машин. Це було важко. Ми настільки хотіли вже вирватися з того концтабору, що ми були готові перенести весь цей шлях. Каже, з окупації вдалося виїхати з другої спроби. Перший раз ми їхали через, ми намагались виїхати на Миколаїв через Снігурівку. Це було якраз на Великдень. Але ми простояли 5 днів у черзі під Снігирьовкою, і ми не змогли виїхати, не пропускали просто на той момент уже машини. І там люди стояли в черзі, були заміновані обочини, на наших очах Богданик бачив, як підриваються машини. Учень першого класу Ігор показує малюнок Святому Миколаю. На ньому зобразив будинок та салют. У святого попросив. Зробити кідер. Акція «Листи до Святого Миколая» почала діяти з 2010 року, каже працівниця благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Леся Купчик. Почалося все з 25 листів, а потім більш пішло охоплення на Хмельницьку область, де опрацьовувались також дитячі інтернати та дитячі будинки. Також ми опрацьовуємо територіальні громади, виїжджаємо за межі міста, опрацьовуємо багатодітні сім'ї, сім'ї неблагополучні. На сьогоднішній момент додалася категорія внутрішньопереміщених осіб, але і місцевим ми також надаємо увагу. Щоб здійснити дитячу мрію, потрібно звернутися до благодійного фонду, каже Леся Купчик. Розповідає, що найчастіше просять діти у Святого Миколая. Раніше подарунки просили дороговартісні, але із тих подарунків, з тих прохань була і корова в історії нашій. І запит був виконаний. Змінилися наразі цінності через те, що зараз війна, і з 2014 року пішов запит на те, що ми хочемо миру. Подарунки для дітей – це прояв любові, уваги та турботи, розповідає психолог Дмитро Курій. Сам подарунок несе для дитини радість, позитивні емоції і віру, що так важливо у такий складний період в країні. Важливим аспектом також є персоналізація, тобто отримання конкретного подарунку, той, який дитина вказала в листі, про який мріяла від Святого Миколая. Найкращим подарунком для дитини у період війни і не тільки у День Святого Миколая буде підтримка батьків, віра, прогулянки і також любов у всіх її проявах. Минулоріч, каже Леся Купчик, опрацювали 1100 листів. У цьому році планують перевищити цей показник. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.